Классическая музыка для всех. Одесской публике Национальный филармонический оркестр подарит произведения Фаре, Скорика, Сибелиуса и Шостаковича. Удивительные мелодии слушала Ирина Стрибко. В Большом зале филармонии одесситы смогут насладиться классическими произведениями композиторов 20 века. Место за дирижерским пультом займет заслуженный артист Украины, главный дирижер Львовского национального оперного театра Мирон Юсипович. И взагалі ця програма цього разу, якось так попало, вона дуже вписується в контекст подій, тих, що зараз відбуваються. Павана Форе, такий просвітлений сум. Така просвітлена грусть. Гуцульський триптих, я сказав вже, там закінчується, каплі крові капають. Фінляндія – це ще один дуже специфічний, дуже такий символічний твір, як зараз для України. Мирон Юсипович в Южной Пальмире дирижирует третий раз. На концерте ждет всех ценителей вечной музыки. Артист признается, что одесский зритель очень благодарный. От щирий, такий він от емоційний, такий от не фальшивий. Ну, наскільки мені здається. От, розумієте? І це приємно. Концерт состоится 20 февраля. Он начнется в 19:00. Ирина Стрябко, Дмитрий Бондаренко, 7 канал.